Такий от трафік. Не треба пробувати зі своєю логікою зрозуміти цю країну. І чим більше я нею подорожував і спілкувався з людьми, тим більше запевнявся в цій думці. В них тут свій специфічний світогляд, традиції та авторитети з різних питань. Мам, дуже важлива справа. Я зараз в індуїзького астролога. Скажи, будь ласка, коли я народився, час народження? В них тут державна кавалерія слонів у кайданах, які допомагають захищати тигрів і носорогів у джунглях. В них тут одне з найкращих місць у світі, де можна політати на ось таких штуках, які, між іншим, зроблені в Україні. В них тут унікальна прадавня архітектура, попід якою не паряться і ведуть звичайне сільське господарство. В них тут свої дуже смачні і місцями дуже недорогі страви та свої нюанси їхнього споживання. І, звісно, в них тут свої погляди на урбаністику. І традиційно один з найкращих для мене способів у неї зануритись – це спроба пробігтись містом. Morning. Now you have a running. Ранок – це єдиний час дня, коли дороги та меля хоч якось можна собі пробігати. Поза межами цього туристичного району ранкові вулиці Катманду теж на вигляд не дуже звиклі до бігунів. Їхні мешканці здивовано обертаються на білого тіпа із неповним комплектом опорно-рухового апарату, який ще й навіщось залишає за собою камеру. Саме місто, звісно ж, зі своїм хаосом та трафіком аж ніяк не зручне для бігу, але тут є ось такі затишні парки, навіть зі смітниками та лавочками, в яких я був прям щиро здивований побачити прям літніх людей у якихось місцевих національних костюмах, що потроху зранку собі бігають. Це місце називається Рані-Покарі, ставок до якого вливається вода з декількох священних джерел із індуїзьким храмом посередині, що був зведений у 17 сторіччі і з тих пір пережив деякі реконструкції, але незмінно є одним із головних пам'яток Катманду. Але от окрім стежки навколо нього, у туристичному центрі міста, де я базувався, не було якихось придатних для бігу, парків чи громадських просторів у європейському розумінні. Також статистично Катманду є далеко не найзеленішим містом. Лише 2% займають доступні зелені простори. Це приблизно у 10 разів менше, ніж у Києві, а у порівнянні з іншими містами Східної Європи подібного розміру різниця ще більш відчутна. Та якщо місцевим треба подихати повітрячком, вони стрибають на свій мотоцикл і за хвилин 20 опиняються на схилах, на яких свіжо, зелено і національні парки. Що ж стосується занять фізкультурою у самому місті, то по Катманду безліч кортів різної якості, стадіонів для футболу та крикету або скеледромів. Але якщо про них не знати, то навряд можна на них так просто наткнутись у неймовірно щільній та еклектичній забудові Катманду, яка зумовлена в тому числі тим, що у місті по факту немає генерального плану. Кожен будує на своїй землі, як він хоче, аби воно відповідало будівельним та безпековим стандартам. Заради справедливості, тут є гарно забудовані райони, але значна частина міста, знову ж таки, з точки зору нашого західного містоустрою, виглядає шокуюче. Майже повсюдна відсутність або просто жахлива якість тротуарів, бо, знову ж таки, навіщо, якщо майже всі пересуваються на двох колесах. І ті самі типові для Азії мотанки дротів, які я у минулому відео трохи романтизував, але насправді виглядає це доволі лячно. Причина цього прекрасного інженерного явища, як мені сказали, полягає в тому, що коли десь зникає світло, вони приїжджають і не розбираються, а просто кидають нову партію дротів. І з часом воно ось так от наростає. Так, я тебе побачив. І це ще ситуація покращилася за останні роки, адже в Катманду проводиться ціла міська програма із розплутування дротів та вивільнення стовпів та міських екстер'єрів. Що ж стосується житлових інтер'єрів та облаштування побуту, то на це у непальців теж свої погляди. Я знаю дуже багато історій, коли непальці поставили собі, наприклад, газовий обігрівач води, і в них є гарячий душ.
Так. Але їм ніхто не користується, тому що не розуміє нафіга. А як Холодною водою. Ну, вони так звикли, їм окей. І вони не розуміють, навіщо той гарячий. Ну, вони поставили. Чому? Ну, у когось... Сусіда є, а в мене немає. У сусіда є. Таке працює. Ну, іноді працює. Таких просто безліч історій. І так само вони, наприклад, цю квартиру ми перефарбовували, тому що тут ми залишили синю стіну, а тут була одна кімната зелена, одна кімната рожева. Що таке зелена? Така зелена, як треба зелена. Як в храмі. Так, і їм подобається. Це особисті якісь вподобання, чи це статистика? Статистика. Вікторія і Стас, з якими я знайомив вас у попередньому відео, живуть на околицях Катманду у висотному ЖК більш звичного нам вигляду та інфраструктури, що в свою чергу у місцевій урбаністиці вважається екзотикою. Вони в ньому орендують простору квартиру, в якій, як ви зрозуміли, навіть зробили косметичний ремонт, але про придбання мови навіть йтися не може. Іноземець не має права приватної власності. Ага. Взагалі. Спочатку здається, що за довбане правило. Ну так, гроші... Давай так. У нас два сусіди. Ага. Китай та Індія. Через 5 днів, як тільки тут дозволять іноземцю мати приватну власність, Непал стане Індокитаєм. В цій країні дійсно цікаво та приємно бути гостем. Але навіть якщо ти живеш тут вже 10 років, маєш свою туристичну справу та дуже багато чого знаєш і інтегруєшся, і якщо ти ззовні, пустити коріння навряд чи колись вийде. Законодавство Непала, воно навіть не має такого статусу, як permanent resident. Тобто ти не можеш, це постійно щорічна віза. Біла людина тут, вибачте, але це хрен згори. Варто сприймати нас тут як неосвічену білу макаку. Тому тобі багато що можна, тому що ти неосвічена біла макака, ну вже такий ти є, що з тобою зробиш. Якщо продовжувати кожен рік візу, місцеві ставляться як до чужаків, тобто як в Японії гайджіни, тут, я не знаю, є якесь слово для... Є їх багато, великий набір. Великий набір слів для іноземців. Що тримало? Ну, то що не давало просто взяти і сказати, та буду жити от десь ще і приїжджати сюди просто туристом? Знов таки, розумієш, в тому питання, що немає відповіді. Тут добре, тут сподобалося, ти виходиш з літака, спускаєшся по трапу, робиш глибокий вдих і розумієш, я вдома. Ага. І немає тому логічного пояснення. Оцим останнім висловом можна в цілому пояснити дуже багато чого в Непалі. Від ремонтів до людей та їхніх традицій. Якісь логічні пояснення все ж є, але вони часто докорінно не співпадають із нашим світоглядом. Бо в них тут з раннього дитинства інші базові цінності та інші авторитети та експерти. І я прийшов на прийом до людей, до яких тут звертаються за порадою майже з будь-якого приводу. І ви навіть не уявляєте собі, наскільки це важливо. Пан Шива Покхарель є провідним експертом у астрології та інших індуїстських вченнях. Мене зустріла його донька, яка, на відміну від батька, спілкується англійською і допомагає вести цю сімейну справу, якщо серед багаточисленної аудиторії знайдуться іноземці. Його астрологічне робоче місце – це не якесь спіритичне лігво із пахощами, мапами зірок, як можна було б собі уявити, а звичайний кабінет із книжковими шафами, робочим столом із комп'ютером і лише невеличкою кількістю символіки. І якщо хтось раптом не знав, то свастика – це прадавній індуїзький символ, що значить рух сонця та зірок, а також зміну циклів і пір року, яких в Непалі, до речі, 6. Але зараз не про це. Так от, за дуже рідкісним виключенням, кожен непалець з народження має астрологічний гороскоп та приходить його оновлювати перед якимись важливими подіями. Я ж прийшов із, так би мовити, науковим інтересом послухати, яку ж інформацію вони тут пропонують. Та для початку роботи треба було надати трохи додаткових даних. Мам, сорі, що набираю, тут дуже важлива справа. Я зараз в індуїзького астролога. Скажи, будь ласка, коли я народився, час народження? Всю інформацію вони забили у спеціальну програму, так, тут в них справжня цифрова астрологія, яка видала купу якихось малюнків та графіків, які пан Покхарель через доньку мені інтерпретував, які сприятливі та несприятливі періоди чекають, яка я людинка по життю і що там буде на особистому. І все це з поправкою на місцеві особливості.
So based on your analysis, Yes. you advise some people go for love marriage or stick to arranged marriage if their parents Yes. support Yes. this tradition. Okay, so you do not advise me to go for arranged marriage if there was one. Yes. Okay, cool. Sounds good to me. Так як пан Покхарель спеціаліст широкого профілю, щоб надати мені більше інформації, звернулися до старої доброї хіромантії. So basically, it's reading hands. Okay. So I'm sorry, I have half of page missing. Okay. Наша комунікація була дуже ввічливою та заспокійливою. І, чесно, я можу зрозуміти, чому люди тут придають цьому таке значення. Наприклад, мені за результатами сформували та відправили на пошту супердетальний гороскоп на 37 сторінок. Я в нього не вчитувався, але виглядає як справжня університетська курсова робота. І насправді більшість того, що вони мені про мене розповідали, було близьким до реальності, але здебільшого це були суперзагальні речі, які могли б стосуватись усіх міленіалів, особливо з України. You might sometimes, overthink things and you might end up, getting anxious. That is true. That is right. You might get anxious a lot and might tend to overthink and, think about things in a negative perspective as well. So that's something maybe you can work on as well. З цим вони прям влучили в яблучко, але з приводу того, як саме над цим попрацювати, порадили лише медитацію. Та, що може бути в цьому контексті трохи ефективнішим, так це робота із психологом. Я сам повернувся до цього діла після перерви на платформі Mindly, бо останнім часом помічаю, що став більш накрученим та тривожним. Там в них за допомогою теста можна підібрати одного з багатьох кваліфікованих спеціалістів, провести з ним пробну сесію, і якщо все піде добре, то тоді вже оформлювати підписку. Так вони працюють за моделлю підписки одразу на декілька сесій для того, щоб перетворити терапію на корисну звичку. Також в них віднедавна з'явилися подарункові сертифікати для ваших знайомих, які сходили до астролога, там їм щось розповіли, і тепер вони не знають, що з тим робити. У мене є подарок для тебе. Диви. Як завжди, посилання на Mindly за ось цим QR-кодом або у описі цього відео, а також маю для вас промокод на 10% знижку на ту саму першу пробну сесію. Як я й казав, до їхньої астрологічної приходять не тільки за загальним гороскопом, а і з цілком конкретними запитами, причому не тільки упереджені люди із старшого покоління. Знайомтесь, це Маніш, молодий непалець, що працює у туристичній компанії Вікторії, чудово володіє англійською і захоплюється музикою. Навіть має свій музичний кліп і хоче зняти наступний. І як кожен поважаючий себе непальський молодик, для роботи мав потребу купити собі мотоцикл. І перед цією подією він, звісно ж, звернувся до спеціаліста. І астролог сказав, що астрологічний період у Маніша ще 100 з гаком днів не дуже гарний для того, щоб купляти якусь таку техніку, тому що це для нього небезпечно. І вони шукали, що з цим можна зробити. Тому що наступний період виявився також недобрий у Маніша для придбання мотоцикла. Тоді вони вирішили, що подивилися, що для компанії це насправді дуже гарна ідея, і для компанії це важливо і потрібно робити. Тобто вони ще й тут дивилися з точки зору астрології. Тоді було вирішено, що у цей перший поганий період буде знайдено час, коли це найменш погано. 2 дні і в кожен день приблизно 2 години. Тобто це був певний конкретний час. І Маніш вже не пам'ятаю точно, припустимо, з 2 до 4, і вже без 5-2 він отак от стояв з годинником, дивився на годинник перед магазином, де він повинен був купити байк. А магазин так само з іншої сторони стояв і дивився, тому що Всі все розуміють. Всі все розуміють, магазин був в курсі, вони розуміли, що на офіційну частину у них не більше 2 годин. І вони за 2 годинки все підписалися. Я 2 дні не телефонувала Манішу, думаю, ясно, що хлопець, свято у нього. Але на 3-й день його знов немає на роботі. Я йому дзвоню, кажу, сонечко, ти де? Він каже, як де? В храмі. Що він там робив? А треба освятити мотоцикл, і вони 3 дні робили найсприятливіші пуджі, служби, ритуали для того, щоб цей мотоцикл був на благо.
Це також було заплановано астрологом. Тобто лікар призначив час операції і супутню потім профілактику. І профілактику супутню. Після Шикарно. того вже пройшло 2 роки. Можу сказати, що так, це допомогло, тому що він періодично налітає на штрафи, але у аварії так і не був. Навіть так і буде. Для контексту треба розуміти, що це не завжди просто безневинні ритуали. Іноді в них замішана, наприклад, кров жертовних тварин. Ну, так би мовити, чого не зробиш, щоб задовільнити свій несприятливий мотоциклетний астрологічний прогноз. Та до контори пана Поккареля також приходять за більш практичною експертизою, яка в тому числі впливає на ту саму урбаністику. Astrology is one thing and Vastu is another thing. Vastu? Vastu, yes, Vastu Shastra. So it's mostly related to placement of buildings. So which direction the building is facing, that also makes a lot of impact. So if the Vastu of a building is right, then you might not face as many hurdles in your business, or even in your health. It might affect your health as well. Васту – це таке прадавнє традиційне індуїзьке вчення про архітектуру та гармонійне планування простору. Воно базується на низці абстрактних і не дуже факторів, від енергетичних потоків до геометрії, в яких я навіть не буду пробувати розбиратись. Важливо розуміти, що це не просто якась наука, як будувати індуїзькі храми. І з плином історії принципи Васту адаптувалися під вимоги та потреби свого часу. So whenever anyone is making a home or building for their business reasons or getting a land, so they come and show us the quality of earth and which direction it is facing, if it suits them or not. So all those things they come to us for it. Звісно, не усі принципи Васту можливо втілити в життя у тісному Катманду, але все одно вигляд непальських будівель та цілих кварталів зумовлений не якимись європейськими архітектурними віяннями та трендами, а своїми місцями алогічними для нас прадавніми принципами, які впливають як на сучасні проєкти, так і на прадавню тисячорічну архітектуру. Та з точки зору автентичної непальської архітектури набагато цікавішим за шумну столицю є невеличке місто Бхактапур, що знаходиться у півгодинці їзди від центру. Із популяцією у 80 тисяч Бхактапур є найбільш щільно населеним містом Непалу, але його історичний центр, який представляє найбільший інтерес, зовсім не справляє таке враження. Бхактапур був першою столицею Непалу з 12 по 15 сторіччя, бо знаходився прямо посередині торговельного шляху між Тибетом та Індією. І тому частина храмів та статуй тут навіть старіші за катмандушні аналоги. Тут, звісно, є своя королівська площа або площа Дурбар з найбільшою концентрацією архітектурної краси, але на відміну від Катманду, де при виході з площі Дурбар швиденько потрапляєш у царину містобудівельного фрістайлу, увесь центр Бхактапура, а не тільки пагоди і храми, виглядає естетично. Через те, що у долині Катманду багато якісної глини, будувати з червоної випаленої цегли почали тут ще у ранньому середньовіччі. І тому вулиці виглядають мов застиглими у часі. Так просто на перший погляд не відрізниш, чи то якась сучасна, чи прадавня домівка. Та, що найбільш дивує та кидається в очі, це те, що навіть у менш туристичних закутках, навіть на суперобшарпаних будівлях, вікна дерев'яні, балкони та двері просто неймовірного рівня деталізації. Все ж таки неварці в цьому щось та й тямлять. Неварська різьба по дереву – це унікальна мистецька традиція корінної народності цієї долини. Майстри використовують суперякісну деревину місцевих сандалових дерев і з неймовірною деталізацією зображають квіткові орнаменти, тварин і, звісно ж, релігійні та астрологічні мотиви. Це ремесло передається із покоління в покоління, і майстри зберігають автентичні техніки, які залишаються майже незмінними. Тобто, як із цеглою, балкончик може бути зробленим вчора, а може 500 років тому. На жаль, все це діло дуже сильно було пошкоджено під час землетрусів у 2015 році. Більшість відновили вже, але щось потроху відновлюють і досі. Той землетрус магнітудою близько 8 балів, а це, якщо що, дуже-дуже багато, був однією з найбільших катастроф у сучасній історії Непалу.
Він стер з лиця землі цілі селища та залишив понад 3 мільйони людей без домівок. Житло з міжнародною допомогою відбудували за декілька років, а от з історичними пам'ятками не так все просто, бо, попри те, що ремесло передається у спадщину, тут не дуже багато майстрів, що можуть прям достовірно відтворити саме ті автентичні техніки будівництва. Плюс увесь центр Бхактапура – це спадщина ЮНЕСКО, а їхня бюрократія, помножена на непальську, аж ніяк процес не прискорюють. Та попри всю юнесківськість, от нащо я собі в сценарії вигадую ці прикметники, які потім ледь з першого разу можу виговорити. Тут вирує звичайне традиційне життя, як і сотні років тому. Але, звісно, за певними відмінностями. На Гончарській площі все так само виробляють та продають посуд, але навколо їздять мотоцикли, а майстри вішають таблички англійською, що можуть навчити гончарству усіх іноземних роззяв, якщо вони достатньо рукасті. Над тими самими юнесківськими фасадами висить білизна, і всюди, куди потрапляє сонце, сушать рис. Просто вивалюють його на двір і час від часу перемішують. Таке от природнє збереження традиційного устрою і є культурною спадщиною, а не тільки храми та пагоди. Люди, яких якоюсь мірою оминув прогрес, і вони не розуміють, чого якийсь іноземець так дивується картинам навколо. І коли я кажу прогрес, я маю на увазі не аккаунт у Тіктоці. Дуже великий відсоток людей не вміє читати і писати, навчання не є обов'язковим. Дуже багато людей, з тих, яких ти бачив, на лобі ж не написано, вони не вміють читати і писати. Мислення цих людей трошки простіше. Вони й добріші у цьому, розумієш? Але колись я намагалася вивчити непальську, і мені знадобилося 2 роки для мого українського мозку зрозуміти, що я намагалася вчитися читати і писати, взагалі говорити непальською у людей, які не вміють читати і писати. Вони просто не могли мені по літерах продиктувати, як записувати слово. Заради справедливості, у молодого покоління, особливо у таких відомих місцях, як Бхактапур, ситуація з цим сильно покращилася. Вони володіють англійською, для них відкриваються більш якісні школи, за допомогою в тому числі іноземних фондів, але у більш провінційних регіонах і серед людей старшого покоління, навіть тут, у долині Катманду, часто присутня повна безграмотність і неписемність, яка, на думку західної людини, має призводити до чогось катастрофічного. Але по факту зовсім ніяк не заважає їм бути щасливими поза контекстом усіх сучасних тривог і вести свої аграрні справи серед своїх унікальних декорацій. Дійсно, дуже цікаве і неординарне місто. Та час відправлятись, дивитись на їхні дерев'яні вікна у їхньому, так би мовити, заводському вигляді. Не непальську природку. Я там вже був, вже все подивився, все відзняв, але в моїй голові це має йти після Бхактапура, тому от підводку записую тільки зараз. Зазвичай в мене десь плюс-мінус тут друга рекламна інтеграція у відео, але ця відеопоробка, скоріш за все, буде останньою у 2024 році, тому я вирішив витратити цей YouTube-ефірний час на те, щоб побажати вам спокійних свят, у новому році здоров'я, фізичного і ментального, і нагадати, що якщо ви знаходитесь у плюс-мінус спокійних обставинах і маєте можливість, не забувати донейтити на ЗСУ, бо це одна з небагатьох опцій, як ми можемо допомогти. Ну а тепер, власне, переміщуємось на непальську природку. Тож 40-хвилинний ранковий переліт телепортував на південний захід, де, пройшовши через максимально чілову зону отримання багажу, ми вирушили ближче до місцевих джунглів. Пункт
призначення містечко під назвою Саура. Воно виглядає, мов таке типове субтропічне азійське село, дуже зелене, дуже вологе і здебільшого дуже бідне. Але від інших таких місць його відрізняє те, що воно знаходиться прямо біля кордону національного парку Читван, яке є популярним місцем відпочинку як місцевих, так і туристів. Тому щовечора тут влаштовують різні показові народні пісні та пляски, а берегова лінія Саури забудована готельними комплексами. Номери в непальських готелях за межами столиці чомусь зачиняються здебільшого на підвісні замки, відкрити які – той ще пазл. І конкретно на цьому красується іронічний напис «Top Security». Ну, так би мовити, Top Security від людей з однією рукою. Та все ж, я навіть не пам'ятаю, з якої спроби таки вдалося розкоркувати свій номер. В місцевій столовці мене нагодували зібранням, мабуть, усіх різновидів місцевих вуглеводів з гострющими спеціями. І я збираюся до тих самих джунглів єдиним доступним до того способом – у складі сафарі на джипах. Оу. Зараз, чесно кажучи, черги на польському кордоні менші, ніж тут. Але, як то кажуть, правила є правила. А правила кажуть, що водночас на тій території, де відбувається, власне, це сафарі, може знаходитися не більше 30 таких от екскурсійних автівок. І потрапити на територію національного парку вони можуть лише у суворо відведені проміжки часу. Тож, чекаємо, поки територія для нас трохи підзвільниться і, відповідно, настане наш відведений проміжок часу. І я недаремно порівняв це із кордоном, адже в'їзд до нацпарку під суворим наглядом військових, які перевіряють у водіїв усі необхідні папірці, перш ніж по одному запустити всередину. Десь до середини ХХ століття Читван був справжніми дикими хащами. Дістатись сюди з Катманду займало декілька тижнів пішки. Потім сюди у пошуках більш родючої землі стали переїжджати непальці зі схилів, оселялись тут і, окрім землеробства, почали масштабно впольовувати місцевих рідкісних тварин. Тож почали впроваджувати різні зоозахисні закони, а у 73-му зробили це, власне, національним парком. І досі триває процес переселення людей, що тоді тут оселились, за його межі. Ну а саме сафарі, власне, як сафарі. Трусишся собі у позашляховику кольору хакі, який за техпаспортом має бути арктично білим, такі метаморфози я вже неодноразово десь бачив, і час від часу зупиняєшся погледіти на тваринок, яких не лякає звук мотору. Якихось рідкісних пташечок, на яких вказує гід, оленів, які є одним з головних раціонів тигрів, але серед самих тигрів дурних нема з'являтись перед туристами, тому їх, звісно, не бачили. І диких мавп, яких цілком вистачило і у Катманду. Коротше кажучи, більшість часу подія не надто захоплююча. Але коли на обрії вперше майоріє дупа носорога, прокидається такий собі фотоазарт і почуваєш себе ніби героєм ось цього мему. Та, звісно ж, у міленіалів вислів «дупа носорога» викликає трохи іншу кіноасоціацію, але про це ми не будемо. Носороги – одні з тих тварин Непалу, хто найбільше підтверджений небезпеці з боку браконьєрів. І побачити цих махін у півсотні метрів від себе без жодних огорож – це справді цікавий досвід. Та найдивнішим спогадом сафарі було, коли на узбіччі з'явився слон із слонов'ячим наїзником, які тут опинилися явно не випадково. Слон навчився брати чайові. Мені здається, це вершина еволюції.
Та, вочевидь, це, звісно ж, ніяка не еволюція, а жорстка дресура. Непал – це одна з небагатьох країн світу, де слони все ще можуть бути приватною власністю. Їх купують та розводять чітванчани, насамперед, щоб катати на них туристів. Збоку це може виглядати, мов красива екзотична картинка, та різні зоозахисні організації роками хапаються за голови і намагаються хоч якось достукатись до влади Непалу. Та влада з цим не надто квапиться щось робити, адже в них тут є свої, так би мовити, державні слони. Ця локація називається «Центр розведення слонів». І тут живе декілька десятків слоних та їхніх дітлахів, що зачаті від одного батька – слона на ім'я Роландо, який, на думку місцевих селекціонерів, має найкращий, так би мовити, генетичний фонд. Але все це не дуже схоже на веселий сімейний центр, і ті ж зоозахисні організації не надто в захваті від умов перебування слонів у цій стайній буцегарні. Вони знаходяться на ланцюгу з 4 вечора по 10 ранку, а в проміжок між тим часом, відповідно, їх з ланцюга знімають, на них сідає спеціально навчений наїзник і шурує з ними до джунглів. Також іноді цих державних слонів використовують військові для того, щоб патрулювати ці джунглі. Військові на них вирушають в пошуках браконьєрів туди, де не сунешся шумним джипом. Тобто така собі слоняча кавалерія, що допомагає захищати носорогів і тигрів. І в цілому непальці не сильно розділяють переймання тих зоозахисників. Для них слони – це просто ще одна свійська тварина, велика і дуже цінна свійська тварина, яку не хотілося б випустити випадково кудись у дичину. Да, можна сказати, в кожного свої культурні особливості. Темна пора ще більше підсвічує, такий от оксюморон, те, наскільки диким, принаймні, знову ж таки, західному оку виглядає читван. В домівках немає дверей, або вони просто не зачиняються. І з вулиці видно, як люди вечеряють прямо на підлозі. Грають у якісь традиційні настільні ігри прямо вздовж дороги, а на самих дорогах, окрім вже звичних мотоциклів, приватні слони, що повертаються після своїх робочих днів. Такий от трафік. Більш традиційним, ніж джипи чи слони, методом пересування читваном є каное річкою Рапті. Мотори не ревуть, тебе не трусить, і ти оточений звуками природи, дивишся собі на тих самих оленів, павичів чи от крокодилів, що спочивають біля водички у різноманітних крокодилячих позах. Або прокидаються і намагаються вполювати собі в воді щось на обід. Та наш гід мене заспокоїв, сказавши, що за останні роки серед туристів крокодилячих жертв не було, хіба серед необачних місцевих риболовів. Та одна з найдивовижніших речей у всьому цьому процесі – це, власне, сам транспорт. Цей каное вироблений із єдиного стовбура місцевого дерева, тобто 3 місяці десь його руцями виковирюють для того, щоб отримати такий от човник. І колись вони тут були єдиним способом оперативно пересуватись джунглями, зараз їх іноді теж використовують в логістичних цілях, але здебільшого все ж таки для таких от меланхолійних туристичних прогулянок. Це був справді такий медитативно заспокійливий досвід. А тепер повернемось до більш шумного міста. Отже, повернувся до місцевого аеропорту, чия зона перевірки безпеки та очікування відправлень за своєю чіловістю та тропічною простотою нічим не поступається зоні отримання багажу, і очікую на свій черговий 40-хвилинний переліт.
маю таку думку, що показник не найбільш розвинутої країни – це те, що в тебе першою і найнадійнішою опцією пересуватись нею є переліт. Тобто в Японії та в Європі, наприклад, є залізниця, класні дороги, а тут я не маю жодної довіри до їхніх доріг та їхнього трафіку, а залізниці тут по факту взагалі нема. Непал відносно пізно почав розвивати свою інфраструктуру, та через постійну політичну турбулентність, корупцію та нестачу кваліфікованих кадрів це просувалося не те, щоб надто швидко. Заради справедливості в останні 10 років ситуація з якістю доріг помітно покращилася, але все одно через повінні дороги через схили часто розмиті, і 150 кілометрів між містами можуть зайняти від 4 до 8 годин. Тому через це діло, власне, надійніше перелетіти. Покхара – це друге за розміром місто Непалу, і воно майже за всіма аспектами у позитивний бік відрізняється від Катманду. Насамперед, географічно. Місто знаходиться неподалік підніжжя Гімалайських гір у щільних обіймах зелених схилів, які вкриті фермерськими терасами. Виглядає це дуже по-азійськи естетично. По-друге, урбаністично. Так, тут все ще астрологічна непальська забудова, але якось вона відчувається не настільки тісно. Повітря тут чистіше і трафік виглядає не настільки шаленим. Навіть кататись на мототаксі у Покхарі якось відчувається безпечно. Та, звісно ж, тут теж бажано б усіма наявними кінцівками триматись за мототранспорт, а не за свою камеру. І так само, як і в Катманду, одним із головних видів дозвілля є на тому ж мототаксі або на власному мотоциклі заїхати на міський схил, там знайти якийсь панорамний заклад і з ось такезним краєвидом припити трохи кавуліну. Та й внизу у місті якось затишніше та спокійніше заходити до випадкових вуличних кав'ярень. І як я вже заговорив про заклади, давайте трохи про їжу. Ми не будемо залазити на територію повноцінного гастродослідження, просто розповімо про пару фундаментальних непальських страв. Перша з них – це варенички з різними начинками під назвою момо. Одна з найпопулярніших страв, якою можна поласувати усюди, від вуличних кіосків до більш презентабельних ресторанів. Це настільки визначна та повсюдна страва, що її навіть зображають на рекламах газованих напоїв замість якихось бургерів. І важливо також те, що у закладах усюди момо ліплять прямо перед приготуванням. Тобто не заморожені заготовки, а готують, як то кажуть, з-під ножа. Вони в різних закладах будуть різної форми, з різними начинками, з різними спеціями, але де б я їх не куштував, несмачно не було ніде. І найбільше мені запам'яталася дуже затишна момошечна в одному з провулочків Покхари, яка ніби просто відкрилася у когось на подвір'ї. Їхня фірмова страва, що в перерахунку коштувала десь 150 гривень, це ультимативна тарілка момошок із м'ясом різного виду приготування. Момо варені, момо підсмажені і якось тушковані у соусі. Це традиційно подається із гострим соусом. З цим момошним соусом, як власне і з дуже багато з чим в їхній кухні, треба бути обачним, тому що в залежності від закладу він може сягати просто пекельної гостроти. Тут нормальний, з смаком апельсина і достатньою кількістю спецій. А от момошки тушковані у соусі виявилися трохи підступнішими і трохи попекли мені рота. Але я доїв усе, адже було надзвичайно смачно і дуже-дуже соковито. Тут мені до цієї момошної тарілки подали прям дуже дивну історію. Це таке ніби як рагу з овочами, спеціями і майже сирою локшиною швидкого приготування. Це може щось супер автентичне непальське, але в мене викликає спогади про ті самі шкільні перекуси. Став лайк, якщо теж товк мівіну прямо в упаковці, засипав туди спеції і їв мов чіпси. Такий от я лайковий маніпулятор. Та основою головної непальської народної страви є не локшина швидкого приготування, а очікувано рис. Це так зване непалі-талі або в перекладі непальська тарілка. В народі більш відомо як далбат. Хоча по факту далбат – це база цієї страви. Це дал, відповідно сочевичний суп, та бат
це відповідно рис. І поєднання цих двох продуктів – це таке суперпаливо. Вуглеводи від рису і білок та інші макроелементи від сочевичного супу. В цьому варіанті також до нього подаються різні додатки. Це якась хрумка непальська лепішка, рагу з картоплі та інших овочей, що тут ростуть, та ще якийсь веганський чи невеганський наповнювач. В моєму випадку це карі із курки. Їсться це наступним чином. Береться дал, цей самий сочевичний суп, і поливається на рис. Міксується. І до нього домішуються усі інші додатки, що тут подані. Виходить ось така таріляка чистого, нічим не зіпсованого непальського палива. Недарма в них тут є популярний вираз «Dalbat Power 24 Hour». Це прям справді дуже калорійно. Також цікаво, що цю страву традиційно треба їсти руками, причому конкретно правою рукою, тому що ліва в Непалі традиційно вважається нечистою. Ну, з цією традицією в мене плутанини виникнути не мало би. Я вже не вперше згадую про звичай щось неодмінно робити саме правою рукою. Їсти, обертати молитовні барабани чи передавати щось. І насправді це не просто якесь необґрунтоване упередження. Це загальне для всієї Азії. Давай так, туалетний папір – це досить недавній винахід людства. До того, що було? Лопухи і водичка. Отже, милка також довго не було. А особливо у цих територіях. Звідки тут милко? Отже, ти у вбиральні користуєшся лівою рукою, тому що тобі треба користуватися, тобі треба тримати себе у чистоті. Ага. А коли ти з кимось розмовляєш, коли ти їси, тому що ти їси руками, ти їси правою рукою. Так. І це частина традиції, це частина правила, яке виконує все суспільство. На це наклалися те, що ти там демона передаш, те, що ти там ще щось. Чому? Тому що, поясни простій людині, чому після того, як вона вийшла з вбиральні, віддавати лівою рукою – це щось негарне. Тобто це один із насправді багатьох випадків, коли якісь незрозумілі звичаї мають під собою цілком практичне підґрунтя. Так, все ж таки, здебільшого, навіть місцеві їдять це ось таким більш звичним нам способом з приладами, тому що жодних серветок не вистачить після того витирати собі пальці. Непалі Талі, до речі, це не завжди про далбат, тобто не завжди із рисом. Є ще чисто місцева варіація із так званим діндо. Так, дуже легко зробити помилку в одній літері, але саме N, а не L. Колись ця апетитна маса вважалася їжею бідних у порівнянні з рисом і утворюється від довгого виварювання борошна з проса, гречки чи ячменю. Ця штука прям як така дуже сильно щільна та гливка каша. На смак, мов якийсь комбікорм для тварин. Отут прям справді треба заливати сюди все, що тобі подають. Тільки що адміністраторка цього закладу побачила, що я витворяю зі своїм діндо, і пояснила, що правильно це їсти насамперед руками. Якщо з рисом це лише традиційна опція, то тут цьому віддається перевага. Відламуємо шматочок цієї гливкої маси і макаємо по різних начинках. На смак це вплинуло не сильно, зате почуваю себе більш гастрономічно обізнаним. Підвищувати свою обізнаність більш локальними непальськими стравами ми ще будемо згодом, а зараз все ж повернемось до Покхари. Ця момошечна та її подвір'я стали для мене такою квінтесенцією того, що мені сподобалося у цьому місті. На відміну від Катманду, в Покхарі є щось таке невловимо затишно домашнє. Но головний же центр міського затишку – це величезне, друге за розміром у Непалі, і файнюще озеро Фева. З місцевого причалу постійно відправляються човники і прямують до острова, на якому знаходиться храм – одна з головних міських святинь. Ну а на березі покхарчани та приїжджі наминають щось у місцевих кафе або традиційно знімкуються на чудовому сансетічному тлі. Коротше, атмосфера тут, знаєте, такого собі файного непальського Тернополя.
Но ввечері на цьому ж озерному причалі щодня збирається, так би мовити, головна міська індуїстська тусовка. Церемонія Аараті – це найвища форма служіння божеству. Під час неї співають так звані баджани, індуїстську духовну музику, і підносять усі елементи світу. Та найвидовищнішою є частина із вогнем. Його запалюють у спеціальних лампах для Аараті, підносять до подіумів, на яких пуджарі роблять циркулярні рухи, які мали б бути сповнені індуїстського символізму. Ну а з більш прагматичної точки зору церемонія чудово справляється з тим, щоб відлякувати комах, які літають туди від озера. Та жарти осторонь, це все виглядає справді дуже гарно, меланхолійно і якоюсь мірою гіпнотично. А коли під кінець частина аудиторії кинулася в пляс, що теж є частиною ритуалу, переконуєшся, що це для них не просто якась показуха, а, можна сказати, денна доза дофаміну. Головне ж світанкове зібрання відбувається на найвищому схилі навколо Покхари. Він називається Саранкот і, звісно ж, на ньому знаходиться храм. Шлях сюди займає десь півгодинки на автівці від міста і ще хвилин 15 доволі різкого підйому до оглядового майданчика, де люди займають найкращі місця, щоб із камерою в руках зустріти сонце, яке мало б мальовничо підсвітити краєвиди навколо. Але краєвиди щось сьогодні не розблоковані. З цього схилу мала б відкритись неймовірна картина гімалайського гірського масиву Анапурна. Але осьо єдине, що тоді показалося. Ба більше дуже скоро схили навколо місто і озеро затягнуло хмарною ковдрою, якоюсь мірою контентно-світанкове фіаско. Та добре, що окрім підйому на священні схили, тут є справді унікальна опція піднятись над хмарами та спробувати роздивитись Гімалай поближче. В Покхарі є можливість за певну кількість американських доларів сісти в ультралегкий літачок та полетіти дивитись на Гімалаї зверху. Та найцікавіше, що місцевий літачковий флот складається із агрегатів, що сконструйовані та збудовані в Україні. Айрос – це київська компанія, що у 90-х сформувалася із колишніх інженерів бюро Антонова і почала із розробки глайдерів, а потім перекваліфікувалися на ультралегку авіацію та дельтаплани. І це одна з найпопулярніших у світі моделей Aeros 2, яка, якщо дуже сильно спрощувати, балансує десь посередині між параглайдом та легкомоторним літаком. У повністю зібраному вигляді такий агрегат разом із крилом та двигуном важить всього 230 кілограмів. І, вочевидь, має суворі ліміти по навантаженню. Разом із пасажиром, пілотом та паливом має бути в сумі не більше 250 кілограмів. І, звісно ж, щоб сідати за штурвал такої штуки, пілоти мають пройти навчання та отримати відповідну ліцензію. So for the beginning, the Nepalese, there is no Nepalese pilot, there is no Nepalese engineers. So to instruct the other people, the company hired the pilots, engineers from some from Ukraine, some from Russia, and they came here. They established everything. They bring the aircrafts. And how risky is to fly this thing? Flying is not risky. Crashing is risky. Статистика же каже, що відсоток інцидентів у ультралайтів є вищою, ніж у традиційних літаків, але вони набагато рідше є фатальними. Але щось цього ранку погода поки що каже, що ніхто нікуди не летить. Ситуація з хмарністю стала ще гірше, ніж під час світанку на Саранкоті, і аеропорт заборонив взагалі усі вильоти. Це була не дуже приємна новина, і часу на очікування було обмаль, адже мій зворотній традиційний літак до Катманду відправлявся за пару годин ще й з іншого аеропорту.
Поки ми сиділи в очікуванні погоди, пілот та інженер пригостили мене місцевим хлібчиком з чаєм і вирішували, який маршрут, якщо що, летіти, щоб усе встигнути до мого вильоту. Згодом погода повернулася правильним боком, від вишки таки отримали добро, і мене супероперативно зібрали у цю невеличку повітряну авантюру. Злітає ця штука дуже цікаво. Жваво і майже без зусиль набирає швидкість, пілот відводить від себе кермову трапецію, за рахунок чого піднімається крило, і ми миттєво взмиваємо вгору дивитися на Покхарщину з пташиної висоти. Закрили мій пункт подивитись на Гімалаї над хмарами і полетіли в зворотньому напрямку. Такий ультралайт може розвивати швидкість до 130 км на годину, а на повному баці може літати десь в районі 4 годин. Наш же політ тривав півгодини, хоча заплатив я за 15 хвилин, і в моменти, коли наставала турбулентність, ставало прям дійсно стрьомно. Але потім я згадував, що якщо вже на місцевому мототаксі нічого не сталося, то і тут все мало б бути окей. І продовжував насолоджуватися краєвидами за бортом. Приземлення, як і зліт на цій штуці, пройшло мов по маслу. Але в перші секунди, коли крихітні коліщатка ходором заходили асфальтом, якщо чесно, трішечки стислося. Вау. І, мабуть, навіть більше, ніж сам політ, мені запам'яталося, яке ставлення було у всієї цієї команди, і як завзято вони намагались зробити, щоб я все ж таки полетів. І так, цілком справедливо можна зауважити, що, мовляв, за свій сервіс і за те, щоб клієнт таки полетів, вони і отримують гроші. Але їхня гостинність розповсюдилася трохи далі. І от, щоб ви розуміли, зараз, поки ми намагаємось через трафік потрапити до аеропорту, з якого в мене виліт назад в Катманду, один з менеджерів дзвонить комусь напряму в авіакомпанії і просить, щоб трохи затримали чек-ін і виліт, бо от одна людинка трохи запізнюється. І ось цей покхарський дріфт і намагання за будь-яку ціну доставити мене на рейс, що їм таки вдалося, явно не входив у їхні компетенції. І пояснення цьому в мене лише одне. Та непальська говірка про гостей і богів – це дійсно не порожні балачки. І заради цього сюди точно варто приїжджати. Можливо, це туристична бульбашка, але таких прикладів було чимало. Гід у Читвані, який робив усе, щоб я за добу встиг усюди, де планував. Бортпровідниця, яка побачила, як мені тяжко з моїм зростом, і пересадила на аварійний вихід. Або турагент на ім'я Ган, який бронював мені всі внутрішні перельоти, готелі тощо, бо не все можливо знайти на онлайн-сервісах, і прям щоденно постійно був зі мною на зв'язку. За цю подорож я з ним провів часу у переписках у WhatsApp більше, ніж з будь-ким із родичів. Разом узятих. Коротше, справжній топ-ган. Або водій таксі в Покхарі, який дуже цікаво розповідав про своє місто і робив зупинки, де б я не попросив, без жодного додаткового кошту. Чи, знову ж таки, адміністраторка кафе, яка дуже люб'язно пояснила, що я не так роблю з Діндо. І все ж таки, хоч і дуже багато чого в їхній логіці та їхньому світогляді ніколи не зрозуміти західному мозку, ці різні випадкові прояви гостинності залишаться в мене однією з головних асоціацій із Непалом та непальцями.
Та все ж таки більшість людей знають Непал і приїжджають сюди для того, щоб побачити місцеві неймовірні гори. Хтось зайти на найвищу вершину світу, а хтось, як я, просто погуляти найвідомішими стежками. Можливо, ви вже здогадалися, що про це планую зробити окреме відео, і ось що там на вас чекає. А чекає, мабуть, найвідоміша стежка світу – до базового табору Евересту, на якій, як це часто буває, головним є не пункт призначення, а те, що трапляється на шляху. Ще неочікувані картини із непальського гірського життя, неочікувані знайомства, неочікувані страви, Снікерс в засмаженому тісті, що схоже на чебуречне. неочікувані місця ночівель, складнощі, які в цілому були очікуваними. Ну, підйомчик тут такий, трохи злий. Отам на перевалі мене вперше так відчутно піднакрила гірська хвороба, почала боліти голова. Ну і звісно ж, гігабайти щелеповідвисальних гімалайських краєвидів, заради яких я сюди і перся. Тож, не забувайте підписатись і дзвякнути в дзвоник, щоб це діло не пропустити. Я от прямо зараз у процесі цієї подорожі і, на мій упереджений погляд, мало б бути цікаво. Дякую вам за те, що продовжуєте дивитись, продовжуєте залишати свій зворотній зв'язок у коментарях, ставити якісь вподобайки. Без вас вся ця YouTube-на двіжуха б навряд чи якось існувала. Окрема вдячність IT-компанії Altexsoft. Це мій колишній роботодавець до того, як я вийшов з IT і почав займатися усіма цими ютубами, а вони продовжили потроху підтримувати це моє контенторобство. Також вони продовжують наймати, і посилання на їхні вакансії ви можете знайти у описі цього відео. Ну а також в рамках свого волонтерського проєкту під назвою «Не з неба», в якому вони збирають на дрони, вони вже закумулювали більше 15 мільйонів гривень, і долучитись до нього ви теж можете за посиланням у описі. От. Ну і що? Ще раз, як завжди, дякую вам за те, що продовжуєте дивитись, і побачимось з вами у наступному відео. Тут я мав би традиційно закривати рукою об'єктив, але щось далекувасто сів.